Шановні депутати обласної ради, ми, представники малого та середнього бізнесу Закарпатської області, звертаємося до вас, як до органу місцевого самоврядування з наступним. Підприємці Закарпатської області обурені прийняттям Верховної Ради України Податкового кодексу, який спрямований проти вітчизняного, малого та середнього бізнесу. На наших очах обіцяні податкові канікули перетворено на фарс. Цим документом фактично знищується спрощена система оподаткування. Повноваження податкової служби розширені до обсягів, що порушують конституційні права громадян. Системно ігнорується принцип рівноправності платників податків. Відповідальність за порушення податків збільшено в 4 рази. Замість обіцяного зменшення податкового ризику в документі зафіксовано збільшення ставок, що розширені бази оподаткування по 11 та 19 загальнодержавних податків. З огляду на вище наступне просимо вас підтримати звернення підприємців Закарпатської області до Президента України, яке містить наступні вимоги. Перше. Накласти вето на податковий кодекс. Друге. Доручити Кабінету міністрів України розробити спільно незалежними громадськими організаціями малого та середнього бізнесу нову редакцію податкового кодексу. Третє. Передбачити в новому проєкті податкового кодексу вирішення наступних питань. Збереження існування спрощеної системи оподаткування для широкого переліку видів економічної діяльності. Недопущення невиправданого розширення фіскальних функцій податкових органів. Збереження фіксованого податку для працюючих на ринку. А також запровадження для спрощеної системи оподаткування сплати всіх податків єдиним платежем. Дякую за вашу увагу. Дякую. Запитання до пана Боярика. Шановні депутати, є запитання? Андрій Андрійович Карбанович. І, будь ласка, це звернення, яке ви зараз зачитали, ви вже направили до секретаріату президента імені? Звернення направили голови Закарпатської Прошу? ради, який персонально кожен виступав. На адресу секретаріату ви поки що не направили. Дякую. Просимо раду підтримати. Оце перша ідея, будь ласка. Ми з вами зустрічалися прошлої неділі, де ми домовилися, що ви нам в зал сесійної обласної ради запропонуєте конкретні пропозиції. Що ми, як підприємці Закарпатської області, не згодні з статтею Податкового кодексу щодо, перше, оподаткування, щодо перевірок. І пропонуємо таку статтю викласти в такій-то формі. У нас була така стаття, так? От я чекав до вчорашнього дня, Іван Іванович Павлова був присутній на нашій зустрічі. От ми чекали такі пропозиції, щоб сьогодні в залі це озвучити. І депутати сьогодні виразили свою думку по тому або іншому питанню. Сьогодні звернутися до президента, щоб не підписувати, щоб це більше політичне. Бо конкретики вашої пропозиції взагалі немає. Конкретно ми проти розширення функцій податкової. Які конкретно? Конкретно тих, що відміняється обов'язковість попередження про податкові перевірки. Конкретно відміняється кількість цих податкових перевірок, встановлена на протязі року. Конкретно відміняється те, що ці рішення податкові обов'язкові до виконання і потім не треба ходити і довго розказувати. Також ми проти того, що відміняють фіксований податок на ринках. Тобто підприємців переводять на єдиний податок із обов'язковим веденням обліку товару, яке виставлено на і так далі. Тим продавцям, які працюють на базарах, дуже складно вести